робота єдиного вікна та формування тарифів у портах Європи, а також приклади державно-приватного партнерства, реалізація різних концесійних механізмів, стягнення та використання портових зборів. З 28 по 31 січня фахівці міжнародної компанії МТБС за підтримки уряду Королівства Нідерланди провели для співробітників адміністрації морських портів України унікальний тренінг. В тренинге приняло участие около 70 человек. Это довольно большое количество. Тренинг 4 дня. Три большие темы были отработаны. Работа была очень интерактивная, очень живая. Очень высокий профессионализм тренеров наших. Это, ну, открывает для нас большие возможности. Ми почули думку співробітників АМПУ про те, що ці теми реально важливі, що портова галузь України зараз перебуває в такій стадії, коли ось ці передові моделі, про які ми говоримо, ґрунтуючись на голландському досвіді, деякі з них вже мало не відразу ж можна брати і реалізовувати в Україні.